Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Starting up, writing. Ми сьогодні продовжимо працювати з юнітом Starting Up, вступ, на сторінках 9-10 нашого підручничка. Перша вправа – Complete the commentary on a summer holidays photo. Необхідно прочитати цей текст та підставити необхідні слова з таблички. Photo – фотокартка, scared – наляканий, see – бачити, t-shirts – футболки, hot – спекотний, great – чудовий. Давай спробуємо це зробити разом. In this photo we are visiting Disneyland. На цьому фото ми відвідуємо Disneyland. As you can see, I'm having a great time on a roller coaster. Як ви бачите, я гарно проводжу час на американських гірках. My brother is screaming because he is scared. Мій брат верещить, тому що він наляканий. Ось слово scared. We are only wearing t-shirts because it's very hot here. Ми одягнені лише у футболки, тому що тут дуже спекотно. Прочитай ще раз цей текст та підстав необхідні слова з нашої таблички за змістом. А тепер тобі пропонується виконати таку ж саму вправу. Лише написати про свої літні канікули, зробити опис своєї фотокартки. Take a photo from your summer holidays and write what is happening in it. І запиши, що на цьому фото ти бачиш. Що ми можемо побачити на цьому фото. Приклад у тебе є у попередній вправі. Ну, давай з тобою спробуємо це зробити разом. In this photo I am visiting Disneyland. На цій фотокарті я відвідую Disneyland. Або in this photo I am playing football with my brother. На цьому фото я граю у футбол зі своїм братом. As you can see, I'm having a great time. Як бачиш, я гарно проводжу час. My brother is happy. Мій брат дуже радий. Because he has won. Тому що він виграв. We are wearing only t-shirts because it's very hot here. Ми одягнені лише у футболки, тому що дуже спекотно. Це речення також підходить під опис, наприклад, такої ситуації, що ти описуєш фотокартку там, де ви з братом граєте, наприклад, у футбола. Справа третя. Read the situation, copy and complete the letter. Прочитай ситуацію, перепиши дану інформацію до свого зошиту і доповни свій лист. Your English teacher wants to meet all her pupils before the beginning of the school year. Ваш новий вчитель англійської хоче зустрітися з усіма учнями до початку шкільного року. She sends a letter to invite you to a meeting. Вона відправила вам листа, аби запросити вас на цю зустріч. Dear, наприклад, Тарас, I would like to invite, або I would like to meet you before school starts. Я хотіла б зустрітися з тобою перед тим, як почнеться школа. Please come to room 7 on the first floor, на першому, наприклад, поверсі, at 10, о 10 годині. We will talk about the program of the sixth form. Ми будемо розмовляти про програму 6 класу з англійської мови and get to know each other. Та познайомимося краще. See you there. Побачимося. Best wishes з найкращими побажаннями. Ну і, наприклад, Маргарита Іванівна. Your English teacher's name. Отже, першому рядочку ім'я своє напиши. А у другому рядочку слово meet – зустрітися. Третій рядочок – приходь до кімнати, такий-то номер, наприклад, кімната 7 або 20-20, на такому-то, наприклад, поверсі, або нехай це буде в такий-то день, можливо, on Monday, нехай це буде, at, і необхідно поставити час. Отже, слово on – прийменник. Він пропонує або, наприклад, поверх про школу сказати, або день тижня. Please come to room 7 on Monday at 10 o'clock. Або please come to room 7 on the first floor at 10 o'clock. We will talk about the program of the sixth form. Ми будемо говорити talk about, ну я обрала слово the program, про програму, наприклад, 6 класу. And get to know each other. І дізнаємося. Ну і наприкінці, будь ласка, напиши ім'я свого вчителя англійської мови. А на сьогодні все. That's all for now.
Thank you for your attention. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному уроці, на якому ми почнемо нову тему Family and Friends. Goodbye. See you soon.